Лев. Давайте. Дедуля. О, ты начинаешь копать. Ты добрая? Ух, какая марная. Лев. Лев. Я всю сумочку буду. Так, просто будет эта сумочка, это вам не укрону. Я всю сумочку. Ты будешь брать эту сумочку? Не, нет, Саша. Я бы взяла на ней. Будешь брать эту сумочку? О, ты как раз и ты стыдничка. Да. Да. Під вашу стріху у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. Що це за пісня така любомила, що мене зі сну збудила? Це наша пісня, пісня про Бога. Іде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться. Спасу дитятку щиро вклоніться. Йдемо здалеку, за ясним сяєвом. До царя світу шлях свій тримаємо. Вже прибули до Вифлеєму. Поклін віддати царю своєму. Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вер спомнили надії наш. Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився. О, спаса Христа, віримо серцями, що ти оделиш царь над царями, а в доказ віри щирої цієї прийми могутні царі людей. Ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому. Прийми від мене лади бухучі. Від мене, Боже, мира цілюще. А від мене, Боже, злато блискуче. Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти в свобідну і служити Богу гідно. Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте й багаті, майте волю, добру волю, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і навіть піднесе. Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Щастя і долі вам бажаю, найвеселих обминає. Маренькі шушить, не спить, не дрімає, своїм мускавим висітку обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христоша рождає. Звенять срібні дзвони та сурми лунають, на небі ангели осану співають. І люди радіють від співу того, Христос народився. Славімо Його! Рождаю.
вечорок. Бог ти мой, але ж то треба, від мене ні на крок. Нас, царю, врятувала ласка Божа. Ми все пройшли, морози і вітри. Лиш у Криму нас твоя сторожа, немов злочинці взяли до тюрми. Але нас Божа сила врятувала, нам ангели кайдани розкували. То ж сталася помилка, не звиняйте, а поки сядьте тут, відпочивайте. Ми виник цю митю відшукаємо і відповідно до закону покараємо. Дійшли до нас чутки про тебе, царю, але чи щирі всі свої слова? Коли повсюди, у кримським краю, ще досі слова Божого нема. Ти мовиш, що відрікся від старого, на шлях покути вже ступив. А скільки ще вже гріха нового ти у своїй державі сотворив? Поглянь же, Іроде, никне твоя слава, зникає сила, розлітається держава. Лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам ще не знаєш свою дорогу. Пора покласти балачкам кінець, мені урвався вже цілком терпець. Бігом до мене, вояки, бігом! Пора вказати правду кулаком. Отямся, царю, стримай це заброд. Стоїть перед тобою твій народ. Не важ на душу смертного гріха. Та страште голим задом їжака. І на народець ваш я тричі жгав. Гей, солдати, я вам наказ віддав. Що? Не підеш? Ти ж дав присягу. Я дав, я взяв. Згубив відвагу? Я царю воїн, а не кат. За що не винних убивати? Гріха такого я не хочу, щоб дітей ховати очі. Мушу я йому служити, а тебе готов прибити. Побажання, які ми вам складали, просимо, щоб щось за коляду дали. Буханку хліба, калача смачного, а може товару якого нового. Мої сури є кремниця, а там порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, а то забере в мене душу. Добрим людям на здоров'я, а Бог...
Христос.